Кожного вечора у бункері кипить робота. З понеділка тут чистять картоплю, у вівторок її варять, а з середи починають ліпити вареники. Роблять їх з картоплею, капустою, сиром, а головне – з любов'ю і вірою у перемогу, розповідає Анна Руда, яка понад 3 роки готує для військових. Ми вареники відварюємо, викидаємо їх спочатку, щоб остудилися. Коли вареники спочатку остудяться, закидаємо їх в 5-літрове відро і заливаємо смальцю. Коли заливаємо смалець 3 черпака, закриваємо плотно їх кришкою і перевертаємо до гори дном. Той смалець знизу застигає, робиться вакуумна плівка, і ті вареники можуть зберігатися до протязі 2 тижнів. Долучаються до ліплення вареників і пенсіонери, і молодь. Разом місяць тісто, сміються, розмовляють, а в перервах п'ють трав'яний чай. Волонтери кажуть, така справа об'єднує і приносить задоволення. Треба, щоб хлопці наші відчували, що їх не забувають, піклуються про них, скільки можна, чим можна. Хочемо також всім допомогти і в роботі, і так, чим можемо. У нас настрій завжди всіх хороший. Ну, щось розказуємо цікаве, хто які новини, хто які події. Ну, можливо, хтось там мовчки, хтось втомлений, але час проходить швидко. Ну, і не втомлюємося, і кажу, ну, дуже корисно. Ліплять вареники для бійців АТО і чоловіки. Вони кажуть, поки працюють не так професійно, як жінки, але намагаються не відставати і помалу виробляють свою чоловічу техніку. Ще не став професійним працівником вареничної, але навчаємося. Чому я прийшов? Ну, десь свою лепту внести в добру справу невеличку. Як вам вдається ліпити вареники? Ну так, через раз. Я не роблю, я тільки качаю. Треба допомагати. Хто поможе, як не ми. За день волонтери можуть виготовити до 14 відер вареників, а це майже 3000 штук. Смаколики згодом передадуть хлопцям на схід. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.